Перед чемпіонатом України з панкратіону відпрацьовує удари одна з його учасниць, 14-річна хмельничанка Вікторія Павлюк. На такі змагання вона поїде вже всьоме. Розповіла, з них завжди поверталася з медалями, здебільшого золотими. У цьогорічному чемпіонаті також розраховує на перемогу, аби отримати перепустку на європейські змагання. Як це робитиме, вже знає. Не нервуюсь, коли виходжу на мати. І все, допомагає зібрати сили. А от для 15-річної Карини Крупки місце в національній збірні вже гарантовано. Вона – цьогорічна чемпіонка України з панкратіону. До цього єдиноборства дівчина повернулася після трирічної перерви, спричиненої травмою. За 6 місяців Карина поновила спортивну форму і тепер готується до чемпіонату Європи. Звісно, перше місце будемо брати, нашому друге-третє. З кількома медалями і зі зламаним вухом повернувся з чемпіонату України з панкратіону 16-річний Олександр Сапіташ. Через зайві кілограми спортсмену довелося боротися не в своїй ваговій групі, а в більшій. Було, каже, складніше. Тож перед європейським дебютом до тренувань хлопцю додалося завдання схуднути. Дуже сильна згонка веса, бо на Україні боровся не в своїй весовій, не попав. І зараз буду ганяти на слідуючі змагання. До чемпіонату України з панкратіону спортсмени готуються щодня. Під час канікул занять було вдвічі більше. До тренувань у залі додають виїзди на змагання. Зокрема, кілька днів тому команда повернулася з медалями з Чернівців. По-перше, щоб потрапити на Україну, ми готуємося досить так наполегливо. Я діток виставляю максимально по всім стартам. Це ми катаємося, от ми були в Чернівцях на турнірі, досить сильний старт. У них було 400 учасників, це майже рівень України. Ті, на кого я планував, чують в призах, вони такі є в призах. Чемпіонат України з панкратіону запланований на кінець квітня у Вінниці. Європейські змагання відбудуться влітку в Грузії. Ярослава Антошевська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.